Добрий ранок, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 14 лютого, 1448 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Ялтинська справа про так званий тероризм. Сьогодні по обіді у російському Ростові-на-Дону знову судитимуть 6 кримчан. Емір Усіна Куку, Мусліма Алієва, Вадима Сірука, Інвера Бакірова, Рефата Алімова і Арсена Джипарова. Минуле засідання Північно-Кавказького військового суду у цій справі в останній день січня довелося перенести. Час суду без попереджень змінили, і один з адвокатів просто не встиг приїхати. Підсудних кримчан окупанти звинувачують в участі організації «Хізбут-Тахрір», яку Кремль назвав терористичною і заборонив. Алієва, Куку, Бакірова та Сірука російські силовики затримали після обшуків у лютому 16-го. Пізніше у квітні того ж року заарештували Алімова та Джипарова. А потім справи 6 затриманих кримчан об'єднали в одну, так звану Ялтинську. Майже 2 роки чоловіків тривали в СІЗО в Криму, а наприкінці минулого року їх незаконно вивезли до Росії і тепер судять у Ростові-на-Дону. Так звані судді не подужали. Окупаційний Верховний суд Криму на сьогодні знову призначив 13 апеляційних справ по так званих одиночних пікетах. 5 справ на 14 лютого так звані судді запланували раніше і ще 8 перенесли з вчорашнього дня, бо всі напередодні не встигли розглянути. Слухання перших справ розпочалися годину тому. Учасники одиночних пікетів оскаржують штрафи, присуджені їм судами першої інстанції. Розгляд апеляції розпочався 2 тижні тому, і поки що жодного з пікетувальників не виправдали. Лише у 3 випадках окупаційні судді зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. На одиночні пікети кримці вийшли торік у жовтні у відповідь на чергову хвилю репресій. Така форма протесту дозволена російськими законами. Утім, окупаційні силовики розцінили акцію як добре зорганізований масовий мітинг. Бо одночасно по всьому Криму на протести вийшли більше сотні людей. Загальна сума штрафів, призначена так званими суддями, сягнула майже 1 мільйон рублів. Мы видим все эти судебные дела, все эти судебные производства, мы видим всех этих свидетелей, экспертизы. Там просто очевидно, да, насколько белыми нитями сшито все эти дела, все эти огульные обвинения. После того, как эти пикетчики вышли, их наказывают рублем, народ не отвернулся от них. А народ, наоборот, подтвердил, что мы солидарны с вами. То, что вы вышли, не побоялись, сказали, мы согласны с этим. И мы сегодня чем можем вам помочь? Защитники появились. Люди взяли, оплатили их штрафы. За півгодини має розпочатися чергове засідання окупаційного суду у Бахчисараї. Там так звані судді слухатимуть справу Шевкета Разакова, 24-річного кримчанина, якого окупаційні прокурори звинувачують у публічній образі співробітника поліції. Окупанти стверджують, торік у квітні під час обшуків у будинках кримських татар у Бахчисараї Шевкет Разаков плюнув у снайпера Росгвардії. А за це йому погрожують 40-тисячним штрафом або виправними роботами на рік. Разаков усе заперечує, мовляв, підтримати земляків у той день приходив. Утім, людей у формі не ображав і тим паче не плювався. Сьогоднішнє засідання найімовірніше відбудеться у закритому режимі, принаймні усі попередні проходили саме так. На так званий суд мають пройти свідки обвинувачення, які не з'являлися на попередні слухання 30 січня. Без каяття та вибачень Росія не буде вибачатися за розв'язану в Україні війну та анексію Криму. Про це напередодні заявив Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, за підсумками переговорів з бельгійським колегою Дід'є Рейндерсом. Зустріч дипломатів відбулася в Москві. Окрім іншого, на ній обговорювали і санкції, що нині запроваджені Євросоюзом проти країни-агресора. Утім, для Федерації вони аж ніяк не привід замислитися над своїми діями в Україні, після яких обмеження і були запроваджені, заявив Лавров. Мы как-то никогда не интересуемся отношением наших коллег из Евросоюза, вообще из тех стран, которые ввели против нас санкции, что они на эту тему думают. Мы все свои действия открыто на основе международно-правовых норм объяснили. И все те, кто хочет нас услышали. Мы сегодня говорили и, конечно же, про Украину, и про Крым. Нідерланди скасували візит глави свого МЗС до Росії і вже проінформували про це офіційну Москву. А все через те, що очільник дипломатичного відомства
подав у відставку. Халбе Зейнстра зробив це після того, як зізнався, що збрехав про зустріч з Путіним у 2006-му. Упродовж років тепер уже колишній глава МЗС Нідерландів стверджував, що був на дачі Путіна і чув, як очільник Кремля казав, що в складі Росії мають бути Білорусь, Україна, країни Балтії, навіть Казахстан. Нині Халбе Зейнстра визнає, що його особисто на дачі не було, однак стверджує, розповідь про плани Путіна на велику Росію цілком правдивий. І її йому переповіло анонімне джерело, яке він з метою безпеки не розкриватиме. Я вирішив, окей, це важлива геополітична історія, наслідки серйозні. Тому я розповідав її від свого імені, аби не розкривати особу людини, яка була на зустрічі у Путіна на дачі, оскільки це могло мати наслідки для неї. Ще не добудували та вже планують обороняти. У російській Держдумі зареєстрували законопроект, який дозволяє Росгвардії доглядати та навіть евакуювати судна з Керченської протоки. Відповідний документ оприлюднений на сайті Держдуми. Мета начебто забезпечити безпеку транспортного переходу через Керченську протоку, енергомоста та газогону. Якщо документ ухвалять, військовослужбовці Росгвардії матимуть право доставляти фізичних осіб, що потрапляють їм на очі неподалік мосту, та здаватимуться підозрілими до правоохоронних органів, а судна – до відповідних місць стоянки. У Феодосійському районі запасів води лишилося на 1,5 місяці. Про це дізналися місцеві журналісти у підприємстві «Вода Криму». Зараз у Феодосійському водосховищі об'єм води лише трохи перевищує 1,5 мільйона кубометрів. Це і є увесь резерв. І його може почати використовувати якомога економніше. Після анексії Росією Криму материкова Україна припинила подачу прісної води на півострів Північно-Кримським каналом. З материка, точніше з головного русла Дніпра, до окупації забезпечувало 85% потреб Криму у воді. У Росії мільярд рублів розчинився у віртуальному просторі. Принаймні, у цьому переконує заступник голови Центробанку Дмитрій Скайберік. Це, за його словами, росіян нахабно пограбували хакери. Нібито за минулий рік кіберзлочинці здійснили більше десятка успішних атак за допомогою вірусу Cobalt Strike і викрали з російських банків більше мільярда рублів. Росіяни таки небажані гості на Олімпіаді. Після скандалу з допінгом і дискваліфікації російських спортсменів з ігор у південно-корейському Пхьончхані вигнали кількох російських вболівальників. Під час змагань лижників гості з Колими спробували пронести на трибуни прапор із зображенням Леніна. Однак їм завадили охоронці. У Південній Кореї через напружені стосунки з КНДР комуністична символіка заборонена, тож росіян з червоним прапором просто видворили з арени. Добра справа під музику. У Сімферополі провели незвичну доброчинну акцію «Караоке-вечір». Гроші збирали для важкохворої Гульсум Хайбулаєвої з селища Бій-Таниш, Первомайське Сімферопольського району. 52-річній жінці поставили діагноз менінгіома. Допомогти їй зголосилися молодь, хлопці та дівчата із задоволенням співали кримськотатарські пісні та закордонні хіти. І, зрештою, зібрали 8 тисяч рублів. А спеціальним гостем музикального вечора стала співачка Мавілія Абкерімова. Очень рад, что наш народ занимается таким, что мы собираемся в целях кому-то помочь, что наш народ старается друг другу помочь, что мы вместе, что вот народу не безразлично горе чужих людей. И хочется, чтобы молодежь чаще приходила на такого вида мероприятия, объединялась, пыталась помочь и общалась друг с другом. Виставка з черговим циклом робіт відомого кримського художника відкрилася у Сімферополі. На суд глядачів свої роботи представив Мустафа Муртазаєв. Експозицію назвав «Ксмет». З кримськотатарської це перекладається як «доля». Цього разу на полотнах Муртазаєва квіти. У них, вважає автор, можна побачити не лише різнобарв'я кольорів, а й дивовижу того, як влаштована природа. Побачити роботи художника можна в арт-студії «Неправильний смак». Виставка працюватиме кілька найближчих тижнів.
последнее время мне нравится писать цветы, они какие-то интересные, ты с ними разговариваешь как-то. Мне кажется, что они все время живут, просто что-то теряется, ходит, а потом вырастает какой-то там маленький лепесточек или еще что-то. Вот это вот так интересно, как жизнь человека. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Мамілі Мухтарова об 11 годині. А зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Олександрою Синько. Залишайтеся з АТR.